Вітаю дуже всіх. Дякую, що ви разом із нами. 18 година на студійному годиннику. Це Погоджувальна рада в прямому ефірі телеканалу «Київ». Дякую, що ви залишаєтесь. І я хочу вже представити сьогоднішніх гостей нашого ефіру. Зазвичай вони незмінні і завжди їм раді. Володимир Бондаренко, голова депутатської фракції від «Батьківщини». Вітаю вас. Доброго вечора всім киянам і ведучим, і всім гостям, друзям. Ми в залі сесійному будемо приймати рішення на користь киян, я надіюсь. Я теж на це дуже сподіваюся. Юрій Сиротюк, голова депутатської фракції «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Вітаю вас. Вітаю, товариство. Також у нас в гостях Олесь Маляревич, представник депутатської фракції «Солідарність» і член команди «Удару». Так, вже можна так вас іменувати. Наталя Маноїленко, голова депутатської фракції «Об'єднання «Самопоміч». Вітаю вас. Вітаю вас, вітаю шановних глядачів. До речі, щодо гендерної рівності, ми права порушуємо зараз. Тоді я сподіваюся, що наступного вже скликання все це буде виправлено. І Олександр Мельченко, голова депутатської фракції «Єдність». Я вас вітаю. Добрий вечір всім присутнім і нашим слухачам. І глядачам. Я сподіваюся, що не тільки нас слухають, але й дивляться. Отже, сьогодні взагалі у нас підготовлено 4 теми, але якщо встигнемо, звісно. Нам довелося по пріоритетності обирати теми по топ-новинам, по топ-темам і так далі. От перша тема, яку хотів би озвучити, це закон про столицю. Чому саме закон про столицю? Тому що днями один з депутатів фракції «Слуга народу», депутатів Верховної Ради, він озвучив те, що все ж таки хочеться і треба під час наступної сесії ухвалити закон про столицю. Я коротко хочу нагадати, що ухвалення нового закону про столицю до дати проведення місцевих виборів мало імовірне. Про це вчора в ефірі каналу «Прямий» сказав Дмитро Разумков. А ще я хотів би сказати взагалі, про що йдеться у цьому законі про столицю. Тому що дуже багато людей про нього говорять, одні критикують, інші навпаки кажуть, що це буде, ну, так би мовити, впорядкування усіх питань міського голови та голови КМДА. І я нагадаю, що згідно з новим законом про столицю, у міського голови Києва, мера Києва, залишаються виконавчі повноваження, а голова Київської міської державної адміністрації виступає в якості контролюючого органу. Тут я б хотів би почати дискусію з вас, Сан Санич, тому що, нагадайте, будь ласка, саме коли ви були міським головою, які були повноваження? Ви були одразу мером і головою КМДА? Чи все ж таки було розділення? І на вашу думку, що краще в нинішніх реаліях? Будь ласка. Дякую. В законі про місто і герой Київ як столиця, який діє 1999 по 2010 рік, 11 років, київський міський голова призначався указом президента одночасно як голова виконавчого органу, тобто голова Київської міської державної адміністрації. Це єдиний правильний вихід і рішення для міста Києва. Але в той час 10 районів мали районні депутати. Обирали голову районної ради, найкращого з кращих, і президент України призначав його, обраного народом, головою районної виконавчої влади, головою райадміністрації. І третє. На той час прокуратура мала право нагляду та контролю. І на всіх сесіях 11 років не було випадку, щоб у президії не сидів заступник прокурора міста Києва, який слухав, приймав участь, і якщо сесія приймала неправомірне рішення від закону відклонення або іншого акту держави чи кабінета, зразу поступала до Київської міської ради офіційний документ. Неправомірно прийнято рішення. І реагували. Що змінило за цей час в гіршу сторону? В 10-му році, коли прийшов до влади пан Янукович, пан Черновецький, облегшивши собі життя, сказав, йому мішають районні ради. І внесли зміни в закон в 10-му році, де
ліквідували райради, встановили райадміністрації, які призначаються з Банкою, і розділили посади в 2010 році. Мер Черновецький окремо, Попов – голова адміністрації окремо. І так було аж до 2014 року. З 2014 року, з осені, коли ми прийшли на вибори, голову міста, обраного народом Кличка, президент призначив головою адміністрації. Хоча в законі і сьогодні дві посади мав президент право назначити, кого вважав за необхідне. Призначив. Сьогодні Віталій Володимирович і голова міськради, модномер, я не називаю мер, це не наше слово, мейер якесь там, європейське, якщо ми цим тільки мейером хочемо вступити в Європу, це маловато, але то моя думка. Да, одночасно, одночасно. Але нагляду прокурорського нема. І є грубі порушення. Про що це говорить? 28 кримінальних справ по працівникам Київської міської адміністрації. Якщо б ви були депутатом... Підозри не тільки, а на заступників Кличко. Кличко одного зама звільнив Володимира цього... Сончака. А? Сончака. Та й Поворозник, здається. Да, Поворозника тимчасово. На нього справа в суді. Поворозник сьогодні перший зам за підозрою. Уже 4 місяці не працює. Це говорить про те, що потрібен не знаю який речах, чи той новий закон про Київ, який буде чи не буде, але те, що потрібен якийсь речах контролю над діями Київської міської державної адміністрації. Це факт є факт. Чому? Я ще раз говорю. Десятки кримінальних порушень, підозр, в тому числі на замів Віталія Володимировича. Тому коротко, коротко, новий закон. Ви б голосували, якщо були б депутатом Верховної Ради, за закон про столицю у тому вигляді, який зараз є? Розказую вам. Я був членом погоджувальної определеної у Верховній Раді. Той закон, який перший подали, він мав цілу низку порушень конституційного права громади, в даному случаю Києва. Цілу низку. Його чистили півроку. Підключили Теплюка Михайла Олексійовича, департамент правовий Верховної Ради. Тоже чистили його, як тільки могли почистити. А потім нас не приглашали, потім його допрацювали в комітеті Верховної Ради і подали в сесійну залу. В сесійній залі, по моїй інформації, сьогодні я поцікавився, знаючи, що я йду на цю тему до вас, позвонив Михайлу Олексійовичу Теплюку і маю таку об'єктивну інформацію, що його планують не в вересні, а в жовтні місяці розглядати у Верховній Раді в сесійному варіанті. Але це не значить, що якщо він буде прийнятий у жовтні, то він буде мати обратну силу і якось впливати на вибори 25 жовтня. Ні, цього бути не може. Закони зворотньої сили не мають по Конституції, тільки по одному, якщо вони покращують там долю людини, маю на увазі суди. Тому він діяти не буде, він буде діяти тільки на наступні вибори. Єдине, що я можу сказати там хороше, це органи самоврядування встановлюється закон там, що вибори районних рад повинні бути в слідуючому році і в райони вертаються райради, райвиконкоми. Це дуже правильно те, що знищив Черновецький і Янукович. І що не зумів, дякую, до речі, зробити Порошенко і Кличко за 5 років. Дякую. Не просто не зуміли, а не хотіли.
цього зробити. Давайте не бажали слово іншим. Зробити. Сан Санич, дякую. Давайте дамо слово іншим. Пані Наталю, ваша будь позиція ласка щодо закону про столицю. І знову ж таки, тому що деякі кажуть, що це питання політизоване, враховуючи на те, що зараз Кличко випереджає всіх за рейтингами. І одні політичні експерти кажуть, що це таким чином хочуть зробити потім контроль над Кличком. Інші кажуть, що навпаки, треба це питання впорядкувати. Треба скрізь. Без контролю людей не може бути. Звісно, маю свою позицію, оскільки я брала участь у робочій групі Верховної Ради стосовно якраз доопрацювання закону про столицю. На початку він був наданий в настільки сирому вигляді, що і хаотичному, що він взагалі не міг би працювати. Цій історії вже більше ніж рік. І за весь цей час Верховна Рада не спромоглася його довести до того стану, який був би прийнятний для фракції Верховної Ради, щоб його дійсно прийняти. Ми зараз відзначаємо сумну дату для киян, це фактично 10 років позбавлення киян місцевого самоврядування. Я тут погоджуюсь з Олександром Олександровичем, дійсно, та система, яка була, вона хоч якось працювала. Те, що ми маємо останні 10 років, це президентська вертикаль, фактично, Київською міською державною адміністрацією в особі Кличка керує адміністрація президента, оскільки всі ресурси, це, шановні кияни, повинні розуміти, що всі гроші і весь чиновницький апарат, яким розпоряджається наш мер, вони є фактично інструментом міської державної адміністрації в підпорядкуванні президента. Тобто, то якби в цей час от річна історія, коли Офіс президента хотів позбавити мера цих повноважень, розділивши посади, наш мер просто став би англійською королевою, яка нічого не може зробити. І в той час ми відстояли право киян контролювати владу і обирати з тими повноваженнями, які дають можливість щось робити в місті. Але очевидно, що цю ситуацію обов'язково треба міняти. На жаль, Віталій Володимирович, а також очолювана ними фракція БПП, блок Петра Порошенка, «Солідарність» її ще називають, вона складалася із «Удару» і «Солідарності», вони послідовно всі 5 років блокували відновлення місцевого самоврядування. Фракції «Єдність», «Батьківщина», «Самопоміч» і «Свобода» неодноразово подавали проекти рішень, блокували трибуну і намагалися отримати більшість голосів для того, щоб відновити райради. Я підкреслюю, нового закону, закону про столицю нового не потрібно, щоб відновити райради. Це можна було зробити в чинному законодавстві. Але цього не зробило винятково через те, що більшість у Київській міській раді, яка зараз знову йде до влади і знову обіцяє киянам повернути місцеве самоврядування, за 5 років ці обіцянки не виконала. Тому питання, чи можна вірити зараз, не можна. Доволі риторичне. Стосовно закону про столицю, чи варто його зараз так прискорено у турборежимі приймати? Я впевнена, що його немає сенсу зараз приймати. Ми вже прийняли, бачимо, один закон про вибори, прийнятий в турборежимі, який взагалі не зрозуміло, як буде працювати. В результаті якого Печерський район може взагалі залишитись без депутатів або з одним депутатом і без належного представництва. Цілий район. Через те, що там ненормально перерозподілено квоти. Ще один такий в турборежимі отримати зараз під вибори закон про столицю, який внесе хаос, який недопрацьований, сирий і вводиться винятково під політичні цілі, це неприйнятно. Тим паче, що дійсно, як сказав Олександр Олександрович, він не може поширюватись на мера, обраного з певними повноваженнями. Тому я вважаю, що треба робити? Алгоритм дій. Це зараз уже діяти в рамках того законодавства, яке є чинним. Потім, коли збереться нова каденція Київради, терміново відновлювати райради і оголошувати, звертатись до ЦВК про оголошення виборів до райрад. І в процесі спільно допрацьовувати закон про столицю, Верховна Рада його має приймати, і там уже прописати всі механізми, повністю гарантії відновлення самоврядування, щоб кияни мали вплив на владу. Бо зараз вони впливу на владу не мають. Вони раз на 5 років обирають, а потім 5 років мучаються і страждають від тих, кого, на жаль, вони обрали, які їх обманули. Дякую за вашу позицію, пане Олесь. Ваша репліка щодо закону про столицю і, звісно, про тему самоврядування. Вона виплила так плавно. Будь ласка, вам слово. Ще раз добрий вечір. Я розумію, що сьогодні тут єдиний представник Віталія Кличко, мера Києва, голови КМДА і його фракції. Тож готовий сприймати критику,
Хоча розумію, що 5 років, ви знаєте, не тільки наша фракція приймала бюджет, у нас колегіальний орган, і єдність голосували, і пані Майноненка голосували, і Батьківщина. Тому що не тільки, як під вибори люблять казати, якісь погані рішення генерує Київська міська рада. Київська міська рада генерує дуже багато класних рішень, які дійсно дуже добре впливають на розвиток нашого міста. Я дякую, Сан Санычу, за історичну довідку. Ви завжди все чітко кажете, погоджуюсь з кожним словом. Стосовно того, що мер розпоряджається грошима міста Києва. Мер не розпоряджається, він пропонує, виконавчі органи пропонують, а Київська міська рада визначається, приймаючи бюджети або зміни до бюджету. Тобто ми всі відповідальні за всі питання, які приймаються в Київській міській раді. Стосовно закону про столицю. Дійсно, його рік тому, коли партія «Слуга народу» вирішила дуже швидко захопити Київ, прийняти той закон, він був не готовий, але вони так багато на себе взяли і дуже швидко взагалі зрозуміли, що не можуть не тільки там містом Києвом управляти, а взагалі втратили контроль над Верховною Радою в своєму турборежимі. Тобто вони це покинули питання і зараз знову до нього повертаються, щоб перед виборами, у випадку, якщо партія «Слуга народу» буде дуже стрімко втрачати, вона зараз втрачає свої рейтинги і довіру киян, через Верховну Раду щось таке проголосувати, щоб зберегти хоча б адміністративний, це такий, знаєте, контроль від президента, адміністрації президента Верховної Ради над містом Києвом. Тобто я так сприймаю самі ці плани прийняти цей закон. Але дійсно він ще не готовий, його треба доробляти і кожен пункт треба узгоджувати з структурами, які європейськими структурами, зараз скажу, які слідкують за демократичними процесами при законотворенні. Я повністю підтримую ради, і дуже добре, якщо вони будуть створені, і я чув, що є дата навіть травень місяць 2021 року, будуть відновлені в Києві райради. Я правильно розумію, повертаючись до закону про столицю, що, згідно вашої думки, закон про столицю у тому вигляді, який зараз є, він більше політизований, аніж потрібний у такому сенсі? Я вважаю, це суб'єктивна думка, що це просто можливий інструмент впливу на місто Київ у випадку, якщо партія «Слуга народу» не виграє ці вибори. Я одну можна? Вам репліка, будь ласка. Тепер я звертаюсь до киян, до нас і до всіх депутатів нинішнього скликання. Сьогодні ми можемо прийняти рішення, завтра, терміново невідкладне, завтра проголосувати рішення сесії про проведення виборів у районні ради у березні місяці наступного року або у грудні цього року. І цим самим вибити козир на любі закони про місто Київ. Ми можемо, маємо право. Хоче цього Ляшко, Кличко і Прокопів? Два у нас. Голова і секретар. Хочуть? Ні, не хочуть. Пане Володимире, будь ласка, вам слово щодо закону про столицю, райради і так далі. Я радий, що Олександр Санович згадав деякі події того періоду, коли, наприклад, я, як народний депутат, був вкручений в цю систему прийняття цього закону, і був такий Борис Павлович Андрісюк, який його спотворив. Пропозиція, яка лунала тоді в Верховній Раді, не передбачала державну адміністрацію міста Києва, а було так, що вона буде державна адміністрація, називатися буде так: державна адміністрація в місті Києві, а обирається голова, а державна адміністрація призначається для контролю. А зараз київська міська державна, так вона міська чи державна, оце перше питання, воно така абракадабра, яка ніяк не вписується в жодні поняття. Це перша позиція. Це перша позиція. Друга, Сан Саныч, ми з вами Правильно. Були учасниками Конституційного суду. Да. Олександр Олександрович хотіли порвати цю посаду. Я представляв тоді позицію, яка зберігала цілісність. Да, я представляв у Конституційному суді, і тому уявляйте собі, значить, я попросив двох таких людей, які мали цікаві такі позиції, Заєць і Барсук. Барсук державну службу писав, Заєць Мін'юст. Я кажу, от шановні Заєць і Барсук, ну коли я сказав у парі, так трошки сміх виник. Кажу, скажіть мені, будь ласка, пане Заєць, що ви можете назвати, яку функцію, яка не перекривається функцією київського міського голови? Яку функцію? Ну, от кажу, муха прилітає, в Конституційному суді так було, муха прилітає. От цю муху прибрати, санстанція є, все є, в
все в руках. Для чого ви ділите? Тому що Шумкуна треба було посадити, порвати цю посаду. І це була історія. Не вийшло. Не вийшло у них тоді. Так от я хочу сказати, що сьогодні в Києві треба відновити нормальне самоврядування. Суть його полягає в тому, що ми обираємо київський осередок, весь обирає мера. І призначається оцією обраними депутатами виконавчий комітет, а не державна адміністрація, яка присилається. Виконавчий комітет повинен депутатами визначатися. І тоді вони виконують службу, ці приймають закони. Президент свою сторону, а прокурор контролює, що воно було все в рамках закону. І це правильно було б. Сьогодні спотворена система, вона вигідна нинішній владі, тому що вони зверху донизу, як золотого павучка, спускають міську державну адміністрацію, районні державні адміністрації. Це неправильно. І тому, безумовно, зміна може бути внесена нинішньою радою. Якщо це буде не зроблено, ми просто втратимо такі шанси і можливості. Ми маємо таке право. Тому завтра от буде засідання. От ми всі тут в п'ятьох представляємо весь депутатський корпус, практично весь. Давайте ми поставимо це питання, щоб завтра вони воно готові, воно на язику, на слуху. Якщо ми сьогодні ухвалимо рішення про вибори районних рад, ніяка державна адміністрація не буде мати права. Немає права. Оце таке зламати. Дивіться, ще раз. Просто ви багато кажете юридичною мовою, а от пояснення для людей, які у цьому погано тямлять. Так. От райради, самоврядування, саме завтра буде якесь вирішальне голосування. Я правильно розумію? Ну, і ми пропонуємо проголосувати. Якщо цього хоче Кличко і Прокопів, голова і секретар, просто ми можемо завтра прийняти рішення сесії, рішення звернутися до Центральної комісії виборчої, назначити дату виборів районній раді в грудні цього року або в березні слідуючого року. Все, у залі проголосує 100 депутатів із 120. Так? Згодні ви? Ви згодні? Сан Саныч, особисто я проголосую, але ви знаєте, що зараз... Ні, особисто ні. Фракції... Найсовша фракція блокувалася. Отак 5 років фракція «Солідарність БПП» не голосували за районні ради. П'ять років не голосували. Да, пане Олег, оцім вони, репліка. Я вибачаю, і штовхнули державну адміністрацію держави, як узяти нас у ліщі новим тим законом. Сан Саныч, ви прекрасно розумієте, що зараз багато депутатів, які є фактично членами фракції «Солідарність», «Єдність», там «Київська команда», «Батьківщина», вони вже не є членами фактично фракції. Тобто завтра ми будемо мати половину складу Київради, яка рахується ще в фракціях, але фактично вже такі індивідуали депутати. Тому зал буде визначатися, якщо це питання буде розглядатися. Особисто я проголосую за райради. От ще одне поточення. От пане Юрію, до речі, можете так долучатися до цієї дискусії. Раз ми почали з райради, остання тема буде ваша позиція про закон про столицю, але зараз продовження реплік пана Володимира щодо районних рад. Мені дуже важливо і цікаво, от як безпосередньо після створення райрад кияни це на собі відчують, жителі районів як на собі це відчують. Чудово. У комунальному плані. Так, буде ось прямо... Дивіться, я хочу на це питання... Давайте фактами на це питання відповідати. Будь ласка. Після скасування районних рад в місті Києві було введено пряме президентське правління на рівні районів. Такої дикості в світі немає. Нема. Значить, голова адміністрації в Деснянському чи Дарницькому, Шевченському чи Печерському районі був підпорядкований напряму адміністрації президента України і Кабінету міністрів України. Жодної відповідальності перед мешканцями району він не ніс. Його патрони сиділи звітності не було. Це ми ухвалили рішення, наша каденція ухвалила рішення, яка змусила голів адміністрації, цих представників президента в місті, в органі самоврядування, що взагалі дико для європейської практики, про щось звітувати. Що ми побачили при прямому президентському управлінні Порошенка в місті Києві? Ми побачили нові кіоски Рошена на кожній зупинці, але ми не побачили жодної лікарні, жодного садочка. Далі що ми побачили? Що киянин, який живе, наприклад, на південній Борщагівці, для того, щоб вирішити локальне питання свого будиночку, своєї вулиці чи свого мікрорайону, має їхати на Хрещатик 36, стояти як ходоки до Леніна, пройти три забори, вимагати, щоб його почули. Що дає відновлення самоврядування на рівні району? Перше, люди, які будуть обрані там депутатами місцевих рад, будуть жити серед людей, і люди, перше, це доступність влади. Бо які принципи самоврядування? Ну, дуже прості. Доступність влади, повноваження. Все. Тобто люди свої питання в районах будуть вирішувати в районах. Далі.
люди будуть жити, їхній депутат буде жити поряд з ними, і вони кожен раз його можуть спитати. І їхній депутат буде залежний не від адміністрації президента, а від громадської, від думки цих людей. І скажіть мені, будь ласка, хто краще розуміє, що потрібно вулиці, ОСНу, кварталу, мешканець цієї вулиці, чи голова адміністрації, призначений там, у нас були випадки, коли в Києві райони, районні адміністрації в місті Києва очолювали люди, призначені з Одеської області. З якогось райцентру Одеської області президент... А саме Києва, Запорозької. Ось. І це... Але я хотів би повернутися до дуже важливого про закону про столицю. Чому зараз? Чому змінюють зараз? Тому що «Слуга народу» зазнає нищівної поразки на місцевих виборах у Києві. Облуда з очей зійшла. Кияни розуміють, яку помилку і дурницю вони зробили на парламентських виборах, обравши 13 Юрченків по мажоритарних округах. Депутати від Верховної Ради, народні депутати України від міста Києва, як не проституток знімають, стало відомими тими, так займаються хабарями. Тому, знаючи, що буде просто розгромна поразка, а я думаю, що «Слуга народу» не пройде навіть в Київську міську раду, вони хочуть відібрати повністю самоврядування, поставивши свого там гауляйтера, генерал-губернатора. Назвіть мені хоч одну європейську столицю, де не люди обирають міського голову. Так, в нас нема мерів, в нас міські голови, в Європі мери. Це зараз модно. Це якби дикунство. Тому зараз це сигнал Квачкові. Якщо ти не будеш слухняний, якщо ти будеш слухняний, то ми цей закон і підеш в коаліцію «Слугою народу», поможеш їм зайти в Київську міську раду, і вони тобі покажуть нового Вадима Стовара, який буде тепер рішати, тоді ми тобі лишимо повноваження. А якщо ти не будеш слухняний, то ми покараємо Київ і до кінця доб'ємо місцеве самоврядування. Ніхто не змінює право. Дивіться, ми граємо зараз в футбол. Ми вже почали грати в футбол. А нам кажуть, знаєте, хлопці, 25 жовтня ви вже хокеїсти. Зараз обирають 120 депутатів, там буде 80. Інші повноваження. Цей закон, по суті, є неконституційний. Це просто метод політичного шантажу Києва. Неприйнятний метод, тому що Зеленський розуміє, що він як Кощей Безсмертний, його смерть похована на виборах до Київської міської ради. Бо це кінець зеленої влади, непрофесійної, корумпованої, непатріотичної. Ми можемо прийняти рішення нашим составом, тим, що є. Фракція «Свободи» щоразу. Районні ради. Фракція «Свободи» була щоразу ініціатором, голосувала. І єдності теж. Чотири фракції голосували. Тому, а не працювали? Я погоджуюся з вами. Ви згадаєте, як забрали... Дивіться, Київська міська рада ухвалювала рішення про вибори в Київській міській раді. Потім депутат від БПП в парламенті, разом з громадською організацією «Наждак», яка визнана терористичною, керівник якої живе в Росії, через сумнозвісник, окружний адмінсуд міста Києва, це рішення скасували. Тому що треба було пряме президентське правління. Бо минулому президенту вигідно було, щоб Кононенко рішав питання не через не з громадою, а їздив собі час і питання. А теперішній президент хоче взагалі скасувати самоврядування в місті. До речі, тут треба звернути увагу на те, що завжди педалюють на те, що це буде великі витрати, районні ради. Ніколи районні ради не отримали ні копійки, ні жоден депутат. Ні. Вони на громадських засадах вели ту роботу в невеликому секторі, декілька будинків. Він як депутат представляє їх інтереси. Їм легше було до нього звернутися, він міг транслювати їхнє питання чи до районної ради, чи до міської ради. Сьогодні, щоб зайти в Київраду, треба пройти оці турнікети, на яких стоять електронні замки. Завжди попасти туди люди просто не можуть. Так і в районні ради закрито все. Останнє. Районні ради давали 17-22% наповнення бюджету міста. Це ж статистика є. От 17-22% наповнення бюджету міста. Це Льоня тоді Черновецький, для того, щоб прийшли, його родичі займалися тендерами, його син, його дочка, щоб його родичі або друзі, таке як Кільчицька, там медицину вела, той вів освіту. Вони тендери всі були в центрі. А колись райони собі ці по системи ProZorro прийнятно вирішували ці питання. А тепер все перекочувало в місто. І тому корупція отут. Ну, зросла в десятки разів проти того, що було. Це було на місці прийняте рішення, воно тут вже виконувалося, вже контролювалося якимсь районним депутатом. Тому відновлення районних рад – це абсолютна необхідність Києва. Ми можемо це зробити. Але це треба зробити. Пане Олесь, ваша репліка. Володимир Дмитрович Сан Санич – це зубри київської політики. А я в політиці 6 років. І я дуже пам'ятаю свої відчуття, як звичайного громадянина, там, мешканця мікрорайону Русанівка, Дніпровського району, стосовно депутатів Київради та депутатів райради. Скажу вам відверто, що
ані депутата Київської ради, ані депутата районної ради я ніколи не бачив. І я знаю, що депутати райради, так само київські, вони просто вирішили свої проблеми. Депутати райради, які мешкали на Русанівці, мешкали, вони були власники мафів, власники паркувальних майданчиків. Тут такі, знаєте, міні-депутати Київської міської ради. Я вважаю, що нинішня каденція, депутатів Київради справжні набагато більше, ніж було раніше. Я думаю, десь 35 депутатів точно можна порахувати в нинішній Київській раді, які реально близькі до людей і дійсно опікуються цими питаннями, і завжди їх можна побачити на округах. Я вважаю себе одним з них. Стосовно голів районів адміністрації, які призначає президент. Дійсно, це неправильно вважаю. Люди мають обирати раду, рада обирати голову, і голову призначати керівником району. Але в цій умовах, які ми зараз живемо і працюємо, ми, депутати Київської міської ради, контактуємо з головами районів, і коли міський бюджет формується, без думки депутатів, не тільки провладної фракції, і фракції Єдність, там, і Батьківщина бере участь, погоджуються позиції. Всі потреби мешканців округів, які представляють депутати, адміністраціями враховуються. Тобто немає таких зараз прірви. Я згадаю вам, секундочку, я згадаю, пам'ятаєте такого дядю Сашу з бородою? Пам'ятаю. Сан Саныч, я згадую одну, пане Велесі, той ще аферіст. Був такий чоловік спеціальний там на Русанівці, який заливав катки спеціальними методами. На Слобідці. Да, на Слобідці там заливав катки. Він був, ну, якщо сказати, що він був невідомий або незнайомий, я з ним особисто був знайомий, я не знаю, яка там корупція була, не було. Катки заливалися, там діти гуляли. Він зіграв якусь роль там перших виборах ваших особисто і так далі. Я можу сказати, що я був головою виконкому районної ради, і було депутатів, ну, на той час 65 чоловік, я знав кожного по імені, я знав, які будинки йому належать. Кожен мені міг доповісти. От я сьогодні в 4 години ранку один каже, проходив, я чув шуміло в тому будинку в підвалі. Я тоді поліз день, а там прорвана труба. Це тоді піднімалося кипиш. Він там жив поряд. Він каже, рано йшов на рибалку, чув. Диспетчеру города зараз позволить, що трубка десь лопнула в підвалі. Так оце от для того районні ради потрібні. Пані Наталю, вам слово. Так, стосовно райрад, от я хотіла би тут продовжити думку пана Олеся, про те, що райради, які були 15 років тому назад, і Київрада, це були дійсно органи самі в собі. Ніхто за ними не слідкував. Я просто скажу про себе. Я завжди вважала, до того, як я стала депутатом Київської міської ради, що важлива це Верховна Рада. А Київрада, там райради, що це таке, навіть не цікавилось. Але коли я потрапила до Київради, і я побачила обсяги питань, які там вирішуються, я зрозуміла, що поки ми дивились 15 чи 20 років на Верховну Раду, за цей час отут у Києві розікрали все народне майно, все народне землю, всю комунальну власність, розтягли. І саме тут був головний дерибан, на місцях. Але не треба порівнювати тодішню громаду і киян зараз. Після Революції Гідності дуже сильно зросла свідомість киян, розуміння того, що поки самі кияни не будуть контролювати владу і не будуть до неї залучені, до цих питань, до того часу їх будуть обкрадати і до того часу не буде порядку. Тому я щоденно зустрічаюсь з виборцями і я чую від них зараз просто вимогу. Це одне з основних питань. Чому за 5 років Київрада не віддала владу на місця? Це стало дуже актуальним питанням. Вони вже не готові цього терпіти. Вони розуміють, я їм весь час кажу, що моя позиція була послідовна, я навіть блокувала президію сесії для того, на жаль, наш голосів і сил, які це тиснули, просто було недостатньо. І я закликала киян, приходьте, давайте разом пробивати це рішення. І віддавати в райони питання благоустрою, встановлення мафів, земельні питання, питання освіти, культури, а також віддавати не тільки проблематику, а давати бюджет. Тобто під це киянам треба віддати гроші, які забезпечують реалізацію цих повноважень. І тоді вони будуть мати реальні важелі впливу на владу. Вони будуть знати, до кого йти і з кого запитувати. Тому я абсолютно підтримую завтра, щоб всю сесію присвятити не питанням, а тим короткостроковим, які під занавіс намагаються пропхати. І поділ землі, дерибан землі. А завтра нам всім вийти
і показати, хто є хто, хто дійсно за децентралізацію влади і за повернення киянам. Тому що коли буде обрана нова Київрада, дійсно, вони знову всі зрадіють, що ура, у нас є нова рада київська на чолі з новими депутатами вже мають виконувати ті повноваження. Звичайно, той ті закон, рішення прийняті попередньо. Можливо, проголосують. Те, що для цього потрібно певні процедури, надо. Я вас переконую, що коли була політична воля прийняти якесь рішення, то зразу і комісії збирались, і за день, і за півдня можна все вирішити. Тому я колег закликаю, якщо є у нас згода про те, що киянам треба повернути місцеве самоврядування, давайте не відкладати, робити це завтра і починати з блокування президії і все робити. В принципі, от Юра блокує, я йти вже тричі. Я готова абсолютно. В принципі, в принципі, я хочу навести приклад. Ну, я повноважень не маю, на жаль. Ні. Я б за компанію був би клопив. Я не сумніваю. Жартую. Дивіться, ви будете висвітлювати. Я буду висвітлювати, так. На прикладі села хотів зробити. От мене зачепнуло те, що от сказали, що якась невідома людина стає головою там району і так далі. Є таке село Григорівка під Обуховом. І а там... Цукрозавод. Цукровий завод. Точніше, залишки від нього. Ну, так, і там десь тисяч до десяти людей. І там от є голова сільради, в нього він в центрі села живе, він одразу голова, і старший по вулицям, там вулиць десь до сотні вулиць, там 80 максимум вулиць, такі от прямі просто. І старші вулиці – мешканець цієї вулиці. Я правильно розумію, що зараз, якщо от у таких масштабах подивитися, то у нас голови районів, чи як воно правильно юридично називається, це не та людина, яка знає, де яка ямочка і де яка труба прорвала, а це людина від президента, яка по суті... Яка в Григорівці ніколи не жила, нічого не знає, яку прислали. І що там від цукрового заводу лишилось, теж не знає. Але з іншого боку, от, теж, от пан Олесь сказав, що як раніше було, цей голова району, він одразу був власником автомийки, мафу і так далі, так далі. Схожа ситуація у нас нині, ну не у нас, а є там далі на дачних ділянках Осокорки. Це вже є не Київ, там якраз межа Києва, але там одна-дві людини, вони будують самі магазини, вони будують самі мафи, які не відповідають жодним там візуальним вимогам і так далі. У нас було кілька випадків і далі там за Києвом, коли хтось побудував свій МАФ, і він вночі випадково згорав. Тобто, знову ж таки, така, ну, якщо можна це назвати, корупція, мафія є. Які запобіжники є від таких от корупційних заходів, про які навів пан Олесь? Що голова ради, він і буде лобіювати свої інтереси, там МАФи, спортзали, там магазини і так далі. Дивіться, це самоврядування – це участь громади, вирішенні своїх проблем. Оскільки Україна століттями була окупована, нас вчили, що влада – це мають бути чужинці. Це чужі люди мають керувати. Поки людину не кинеш воду, поки людей не навчиш разом працювати. Послухайте, набагато важче бути корупціонером в районі міста Києва, де бачать, яким автомобілем ти під'їжджаєш під будинок, в якій квартирі ти живеш, якої твої діти, ніж бути чиновником, який приїжджає скончити за співправи. Це брехня, що в нас погані люди. Пані, ми недооцінюємо наше суспільство. Ми живемо після Революції Гідності. Ми живемо, коли громадськими активістами стали всі. Коли сьогодні будинки займаються своїми справами. І коли ми кажемо, що не можна віддавати самоврядування на місця, бо там погані люди, це яка має бути, яка має бути зневага до наших людей? У нас питання інше. У нас питання, що злочинців покривають, а не карають. Сазаліч правильно сказав, нам не треба префектів в Києві. Нам треба працюючу систему боротьби з корупційними злочинами. Стару чи нову. У нас є прокуратура, яка нічого не робить. У нас є САП, який нічого не робить. У нас є НАБУ, який нічого не робить. В нас за 5 років Олександр Олександрович сказав А, він сказав Б. Відкрито десятки кримінальних справ проти чиновників найвищих КМДА. Сан Санич, а скільки посаджено? Скільки сіло? Юра, що знаєш, що... У нас, значить, так, нас накрався. У нас був, наприклад, керівник попереднього земельного департаменту. Усі журналістські розслідування, скільки машин, літаків. Значить, він що, в тюрмі сидить? Йому руку потиснули до побачення. В нас зараз чиновник прокрався. За згодою сторін. За згодою сторін, з, ще, напевно, що з виплатами з міського бюджету. Тому стоїть питання не в тому, стоїть питання, що поки не допрацьовує центральна влада і правоохоронні органи. Отут люди є запобіжником, бо люди в районі зараз такого рівня, що вони прийдуть того чиновника викинуть. Запхають його не те, що в сміттєвий бак, тому і бояться цього самоврядування. Юра, от чим відрізняться українці
від росіян, наприклад. Рівень самоврядування в Україні, тобто самоорганізації, завжди був на три голови вищий. Росіяни ніколи собі не дозволяли або не доходили до того, щоб організувати, наприклад, пожежну охорону села. Українці колись створили перші пожежні бригади, які переросли потім в сьогоднішню пожежну охорону. Тоді на смітниках сидів дідусь, який оберігав скотомогильник, там викидання сміття. Нічого там такого в Росії немає близько. Тому українці, вони здатні на самоорганізацію. Я написав колись закон про органи самоорганізації населення. Він є конституційний цей закон, і його треба виконувати. Його спотворили. Як спотворили? Ну, організувалися там певні структури, які нібито самоврядування на якомусь мікрорайоні. Це не зовсім правильно. Ми повинні розуміти, вони не повинні бути всі однакові. Оце є парк, є орган самоорганізації цього парку. Він озеленяє його, він отримує невеличке фінансування, але цю питання вирішує. Є сьогодні в Україні такі міста, де молоко з молочної кухні доставляють студенти. Самоорганізація студентів по обслуговуванню людей. Тобто, ну, ми сьогодні настільки мали колись магдебурзьке право, а сьогодні ми позбавили себе такого права займатися своїми справами. В Києві, якби було магдебурзьке право, були б районні ради, вони забезпечили б нормальний вплив громади на справи міста. А сьогодні, от зверху присилається, так, це російська модель, її не можна продукувати в Україні, і щоб вона не прижила. В нашому суспільстві. Так. Дякую за відповідь. Давайте до ще однієї теми, дуже важливої. Як я вже зрозумів, улюблена тема Олександровича – київський зоопарк. У нас тут перед ефіром просто були жваві дискусії. От у мене є в українському селі живий голуб. Днів 7 назад втік звідти кенгуру. Як він важко діставався туди. Кенгуру в Алабі єдиний, який може пережити наші зими. Він утік у рубежівці, кажуть, його бачили. Він плигав по 6 метрів вперед, от і так далі. Тому у нас в зоопарку, на жаль, кенгуру немає. Ну, а є і жирафа така, залізна, правда. Ну, вона точно нікуди не втече. Точно не втече. Володимир Дмитрович, знайшли кенгуру? Ну, от я бачили, є відео мені показали. Вночі бачили. Ну, у мене там в живому куточку є лама. Ну, на одного вона плюнула. Ну, вибачте, вона вриблюдяча. Ну, так вона треба плюнула. Врятувати кенгуру. Ви що, не можна так? Я тепер ночами спати не буду. Кенгуру втік. Ну, кенгуру, він вже замерз. Ну, я сподіваюся на такій позитивній ноті, і ми продовжимо дискусію. От я б тут хотів з пана Олеся почати, враховуючи те, що він представник від удару. Відкрили у нас днями вже оновлений парк. Ще дуже давно, здається, з кожними з вами в ефірах ми говорили про створення комунальних паркінгів, тому що це і, ну, прибутково для Києва, це і актуально, і це, можна сказати, розвиток. Тобто все йде в Київ, і це зацікавленість безпосередньо у будівництві таких от проєктів. От, пане Олесю, чому так мало комунальних паркінгів? Це витрати для міста? Чи це навпаки не прибуток, а йде навпаки в мінус все це будівництво таких от інфраструктурних об'єктів? Ваша позиція, будь ласка, і потім вже будемо говорити, тому що Сан Санович, знаю, тут знайшов багато мінусів. Теж, окрім плюсів, будемо слухати мінуси, аби все це в суспільстві обговорювати. Будь ласка. Ми зараз говоримо про паркінг зоопарку і хочу сказати про зоопарк. Я пам'ятаю, 2009 рік, я ще був звичайним киянином і не мав відношення до Київської міської ради, дуже активно в суспільстві депутати Київради від Черновецького казали, що зоопарк місту не потрібен, треба там його перенести за межі міста, і шукали для цього міста. Мер Кличко, він, в принципі, прийняв рішення вже правильно київський зоопарк зберегти. Єдине, що не просто зберегти, а оновити і зробити його зручним, в першу чергу, для мешканців зоопарку, для тварин. І я пам'ятаю, 2016 рік я мера Києва зустрів на вулиці Володимирській, десь 10:30 вечора була. І я йому кажу, гарного вечора, там, доброї ночі, до завтра. Він каже, такі до доброї ночі. До мене зараз прилетів мер Берліну, і ми будемо півночі ходити по Київському зоопарку з експертами, німцями, вивчати, що можна зробити з Київським зоопарком, щоб він дійсно став зручним для тварин і комфортним для киян. І саме такий зоопарк ми мріяли зробити і робимо. Стосовно паркінгу. Паркінг дуже потрібен. Ви всі знаєте, де знаходиться наш київський зоопарк. Там нема де паркуватися. Він на Залогічній вулиці. Всі паркуються на проспекті Перемоги. На проспекті Перемоги. Побудували паркінг. Він був запроєктований і, можна сказати, в першу чергу його зробили. 435 місць. Багато чи це чи мало. Я вважаю, що, в принципі, краще, ніж нічого. Тобто, класний паркінг.
Одразу я сьогодні зробив пост на Фейсбук. Я через Фейсбук отримую завжди зворотній зв'язок від киян. Ну, від мешканців свого району. Це дуже важливо для мене, щоб, знаєте, завжди розуміти настрій суспільства. І вони, перше питання, чому він такий дорогий? О, 30 гривень, якщо ти не йдеш до зоопарку, одна година, 20 гривень, якщо ти йдеш до зоопарку. Я вивчив це питання. Це паркінг належить, він комунальний, він належить зоопарку. І будь-які надприбутки, якщо вони там будуть, вони будуть залишатись зоопарку. Людина з зоопарку, відвідувач, десь проводить 3-4 години. Тобто 60-80 гривень можна залишити за паркування. Але це зручно, комфортно, в принципі, авто безпечно місце стоїть і не створює перешкод. Тому я вважаю, що це, в принципі, справедлива ціна. І все ж таки, знаєте, гроші, які місто Київ, податки киян були вкладені в цей паркінг, вони мають повертатися хоча б в доходах зоопарку. Ну, якщо порівнювати з ЦУМом, то там 50 гривень година. Ну, але це від зони залежить, я правильно розумію? Центр і... Слухайте, насправді, коли починалася реконструкція зоопарку, ми постійно казали, там має бути паркінг, тому що нема де зупинятися. Я вважаю, що хибне рішення влади щодо платності цього паркінгу. Я вважаю, що ті, хто привезе своїх діток в зоопарк, тобто користувачі зоопарку мали би безкоштовно ставити свої автомобілі. Це б більше б людей залучило б саме до зоопарку. Звичайно, ті, хто не користується зоопарком, напевно, що мали б платити справедливу ціну. Чому в Києві немає там перехоплюючих паркінгів, Тому що немає адекватної стратегії розвитку міста. Тому що ліва рука не знає, що робить права. Якщо під час тільки цієї каденції ми голосували за знищення двох АТП, автотранспортних підприємств, де була розміщена техніка. І коли ми кажемо, що зараз в Київ прийде 200 нових автобусів, я запитую, а де вони будуть стояти, якщо ми вже АТП забудували, де буде той комфортний комунальний транспорт? Це свідчить про те, що немає єдиного розуміння розвитку Києва, немає адекватного стратегічного плану, бо я інакше не розумію. Я живу на метро Лісова, коли сьогодні один з нахабних забудовників прямо біля входу в метро будує черговий ТРЦ, то в кого не вистачає мізків, що там би мав би бути перехоплюючий багаторівневий паркінг. Доїжджати люди з навколишніх міст, залишати свій громадський транспорт, не забувати центр міста. Але бажання нажитися за тих 5 хвилин, нацарюватися, вкрасти і втекти, переважає здоровий глузд. От я, наприклад, їду до Теші, в мене Теща живе в Бортничах. На цьому колі Бориспільському, де колись ця заправка, де фільмкові знімали. Ну там мав би бути, на мою думку, величезний паркінг. І тоді би ніхто не ставив автомобілів. Але там вже за нашої каденції поряд з заправкою БРСМ з'явилася величезна заправка Коломойського, це АНП, яка просто закрита, яка величезну територію охоплює і не працює, бо ми розуміємо, що це просто відмивання грошей. Коли банк забирали, треба буде вкинути гроші, там 4 роки вона стоїть не відкрита. Тому в даному випадку це якби проблема виконавчого органу влади, що немає якісної стратегії, немає стратегічного бачення. Кожен дивиться від виборів до виборів. Наобіцяв, прийшов, накрав і пішов. Пане Юрію, у нас 6 хвилин лишається. Давайте, щоб всі встигли висловитися. Пані Наталю, будь ласка. По 2 хвилинки, намагайтеся, будь ласка. Так. Я дійсно вітаю оновлення Київського зоопарку, тим паче, що там працюють у керівництві мої друзі, люди, які раніше також були у партії «Самопоміч». Дуже люди, які дійсно живуть цим зоопарком. І це така команда, яка вона просто зробила диво, можна так сказати. Тому дуже круто, молодці. Стосовно паркінгу, мені шкода, що його довелось будувати за рахунок території зоопарку. Справа в тому, що навколо останніми роками побудували багато новобудов, і всі земельні ділянки були втрачені для міста. Там, де, в принципі, всі це розуміли, мав бути запроєктований паркінг. Але, як виявилось, багатоповерхівки будувати набагато вигідніше. Стосовно оплати, я вважаю, що дійсно 20-30 гривень – це дорого. І для відвідувачів зоопарка, я погоджуюсь з паном Юрієм, треба робити безкоштовно, оскільки зараз квитки до зоопарку коштують 100 гривень для дорослих і 50 для дітей. І я вам скажу, що це дороговато. Навіть я коли ходила, я чоловік і двоє дітей, це виходить 300 гривень. Це великі гроші для пересічних громадян, киян. І зважаючи на наш рівень доходів. Я думаю, що якщо зоопарк, я переконана, що ця оплата для них є обґрунтованою, і що вона дійсно порівняна і нижча з європейськими зоопарками, ми повинні прийняти рішення про дотування. Я, в принципі, загалом проти дотування об'єктів господарської діяльності, але в даному випадку, зважаючи на дуже велику цінність зоопарку для розвитку дітей,
значення його для виховних процесів, для пізнання. Ми повинні приймати ці рішення, тому що діти – це наше майбутнє, і ми повинні підтримувати сімейне дозвілля і зробити його доступним, щоб дійсно там мама, папа не йшли у якісь кабаки, а діти самі собі гуляли на майданчиках, яких майже не існує, а щоб всі разом відправлялися в зоопарк і не думали про те, що це надто дорого, і сім'я не може собі цього дозволити. Дякую дуже. Сан Санич, 2 хвилинки, будь ласка. Коротко. Перше, я дійсно до зоопарку відносився в усі часи мого керівництва як до питання важливого для Києва і киян. Я за свої власні кошти купив Потапа і Настю, медведя, медведишку, які вже розплоджуються в парку, і я задоволений. Друге, я організував і теж за власні кошти з депутатом Присяжнюком і Лисовим купили слона, який загинув при Черновецькому. То ми його поповнили. Мені за все приємно. І паркінг правильно, що зробили. Але він не повинен бути прибутковим. Не треба прибутки на нього. Він повинен бути не збитковим і не прибутковим. Тоді буде коштувати не 20-30 гривень, а 10-15. Тоді люди будуть ставити автомобілі. Якщо він буде дорогим, за годинку 20-30 гривень, а 3-4 годинки сім'я гуляє, да плюс вход, він буде недоступним. Треба його робити неприбутковим, незбитковим, соціально, по заниженим цінам, у рази дешевше, ніж інші паркінги в цьому. І останнє. Треба робити вольєри, щоб той слон і ті медвежата, і все, що там живе, жили в нормальних умовах. А цього, на жаль, не робиться. Жирафа, вона не украшає зоопарк. Не подобається вам ця жирафа. Вона не украшає зоопарк. Там був лев і бик буйвол. Краса. І вони занесені в пам'ятку архітектурну, і їх ніхто не мав права зносити. Я ще раз підтверджую, головне – вольєри, якість життя там, знаходження всіх тварин. Це основа основ. Дякую. Дякую вам, пане Володимире. Шановні друзі, зверніть увагу на отой бік проспекту Перемоги, де знаходиться зоопарк. Я пам'ятаю кінотеатр імені Довженко, де я з молодою моєю нареченою, а потім дружиною, слава Богу, живу вже давненько, там танцювали. Це був єдиний кінотеатр, де можна було танцювати, піти в кафе, роздягнутися на кінотеатр як театр. Його знесли. Знайшов такий Вася Хмельницький, там побудував якийсь будинок такий цікавий. От це зникло. От там, де з того ж боку була кіностудія Довженка, яка працювала, я пам'ятаю, ще Микола Мащенко. Да, там такі висотки з'явилися, соціалісти. Знищують все. Приморозові залізли туди, почали будувати кіностудія Довженко. Ну, а Петро Порошенко там також поучаствував. І кіностудія як такої немає. Там величезні павільйони прекрасні були. Тому ну, треба припинити це розграбування тої перлин Києва, які колись Господи там були. Боже. А зоопарк, в свою чергу, я хотів би звернути, я дуже добре знайомий, починаючи від Кирилюка, який був керівником. Сьогодні там такий є чоловік з прізвищем Швайка, дуже похоже прізвище на одного Юра, вашого соратника. Але він спеціаліст, хороший спеціаліст. До речі, скажу вам відверто, що сьогодні колекція зоопарку, ну, який є сьогодні в Києві, може бути поповнена дуже цікавими екземплярами, але, в принципі, треба подумати, чи варто сьогодні в таких умовах утримати, щоб ведмідь, біля якого звучить отакий, стоїть павільйон, де музика грає, хто заробляє гроші, він, бідняшка, розбився отак, не витримав, просто психологічно тварина не витримала. І тому треба думати, як кому жити, як себе вести. Я був у видатних зоопарках. У Норвегії був, у Австралії був видатних зоопарках, в Ізраїлі був, у Берліні був. Нема таких, ну я би сказав, по відношенню до тварин, неправильна фраза, нелюдських умов, які сьогодні є у переважної більшості мешканців зоопарку. Так от про них треба подумати, тому що паркінг – це добре, це покращення, безумовно. Але перш за все треба подумати, от коли зробили там такий вольєр, так, для левів вони ходять там, так? Ну, норма, що зробили, так хоч вони хоч більш-менш свободні. Але от таку історію треба подумати для кожного виду тварин, щоб вони там себе почували нормально.
Дякую вам дуже. Дякую за ваші думки. Ну що ж, завтра будемо пильно стежити за Київською міською радою. Прийняттям рішення про райони. Так, прийняттям рішення про райони. І наступна тема вже, ну як мінімум, на наступну Погоджувальну раду саме наш ефір. Так, будемо вже про це говорити. Дякую дуже усім, що були разом із нами. Традиційно, що середи Погоджувальна рада в ефірі телеканалу Київ. Ну і звісно, завтра пильно стежимо за Київською міською радою. Я так розумію, буде дуже гаряче. А наступну середу в ефірі телеканалу Київ будемо якраз рішення всі ці і обговорювати. Або прийняті рішення, або навпаки не прийняті. Поздоровить киян з прийняттям рішення про райони. Це було прекрасно. Саме хороше. От і подивимось наступну середу. Дякую дуже усім. Завершимо ефір.